В Запорізькій області зареєстровано 422 нових випадки захворювання на коронавірус. Натомість одужала майже 1000 людей. Зафіксовано і 20 летальних випадків. Такою є ковідна статистика за минулу добу. Триває в області вакцинальна кампанія. Від її початку понад 509 тисяч жителів регіону отримали 2 щеплення. В області було проведено за добу 4500 щеплень, в результаті яких першу дозу отримало 1511 осіб і другу дозу отримало 2998 осіб. Таким чином ці люди закінчили курс вакцинації. До того ж, відтепер, згідно із наказом Міністерства охорони здоров'я України, люди з низкою важких хвороб можуть отримати додаткову дозу вакцини. Рекомендується її вводити мінімум через 28 днів після другого щеплення, а найкраще це зробити в інтервалі до 3 місяців. Як повідомляють фахівці, це робиться з метою посилення імунітету, що з часом згасає. Повинен отримувати цю додаткову дозу. Люди, які мають свій статус і які ВІЛ інфекції і живуть з цим статусом. Люди, які перенесли трансплантацію органів або була проведена трансплантація стовбурових клітин. У першу чергу це люди, які мають різні форми раку крові. Отримати додаткову дозу. Для цього людина безпосередньо звертається до свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Лікар визначає необхідність введення додаткової дози відповідно до медичних показань і видає відповідне направлення.